У Сумському центрі урології при клінічній лікарні Святого Пантелеймона команда кращих фахівців на чолі з Юрієм Кудрявцевим ділилася своїм успішним досвідом в реконструктивній урології з полтавськими медиками. Для пацієнтів проведено дві операції – реімплантацію сечоводу та лапароскопічну пієлопластику. Обидві жінки з Полтави приїхали до нас з метою вирішити свою проблему малоінвазивним втручанням. Одна пацієнтка була з пошкодженням сечоводу, досить молода людина, яка півроку вже жила з трубочкою в нирці, внаслідок того, що в сечоводі там звуження і сеча не проходила фізіологічним шляхом. Ми її через декілька мініатюрних проколів виконали лапароскопічну реімплантацію, пересадку сечоводу, ліквідували її проблему. Сподіваємося, що через декілька днів її додому можна буде виписувати. Значить, інша пацієнтка – це пацієнтка з теж молода людина з гідронефрозом нирки внаслідок звуження пілоуретрального сегменту. Це аномалія розвитку, яка призводить до того, що сеча погано витікає з нирки, нирку роздуває, втрачається її функція. Ми виконали лапароскопічну пілопластику стенозу цього сегменту. Операція тривала 50 хвилин. Перша операція, по-моєму, тривала десь близько менше 2 годин. Нам дуже почесно, що ми показували колегам, і колеги були зацікавлені подивитися на нашу роботу. Вони досить активні, розвивають урологію в своєму закладі, і нам приємно поділитися шматочком своїх знань, тому що чим більше буде сильних урологічних шкіл по Україні, тим краще буде життя в Україні. За словами Юрія Кудрявцева, такого рівня операції – звична справа, адже щотижня виконується декілька подібних втручань. При цьому майже 40% пацієнтів приїздять на лікування з інших регіонів України. Маючи такий практичний досвід, сумські спеціалісти охоче діляться напрацюваннями зі своїми колегами. Хочу висловити дуже велику подяку сумчанам, нашим колегам, адміністрації цієї лікарні Пантелеймона і особисто Юрію Михайловичу за те, що він обрав час, цей нелегкий час для нашої батьківщини, для нашої медицини в цілому. Ви знаєте, я не буду акцентувати. У нас така ж сама ситуація в лікарні, як і у вас, але ми знаходимо час на те, щоб повишати нашу кваліфікацію і дарувати, так як ви не розумієте, наскільки це серйозна людина у вас працює, наскільки ви щасливі люди, що у вас є такі, людина з таким досвідом. Тому я хочу особисто перенести його на полтавські лікарні. Ну, щоб ви розуміли, у нас дружба вже здавно, вже декілька років він допомагає нашим хлопцям-урологам, ми обмінюємося опитом і надіюсь, що ми і далі будемо продовжувати оці майстер-класи на нашій базі і на базі сумської лікарні. Центр урології при лікарні Святого Пантелеймона здебільшого спеціалізується на діагностуванні та оперуванні пацієнтів зі складними урологічними захворюваннями. Фахівці працюють із сечокам'яною хворобою, аномаліями розвитку, здійснюють реконструктивні втручання та урологічні лапароскопічні операції. Сумські лікарі мають 15-річний стаж і знання не лише в Україні, а й далеко за її межами. Сюди ми приїхали на майстер-клас, який проводить Юрій Михайлович Кудрявцев з реконструктивної урології. Це наша мрія – впроваджувати новітні лапароскопічні технології, бо наше відділення відкрито 2 роки тому. Ми вже оволоділи та досить непогано володіємо багатьма операціями в урологічній сфері, але завжди є куди намагатися рости. І ось реконструктивна і лапароскопічна урологія – це є нашою теперішньою метою. А Юрій Михайлович, це є, якби це для нас вчитель, людина номер один, як наставник, ментор. Так? Тому ми дуже йому вдячні за можливість бути тут присутні, щось навчитися і щось далі надати людям Полтавщини. Центр оснащений сучасною діагностичною технікою, відповідним хірургічним обладнанням, медикаментами, що у свою чергу дозволяє нашим лікарям не лише вдосконалювати свої професійні навички і працювати на якісно новому рівні, а й проводити майстер-класи за межами України.
Висококласні фахівці, їх запрошують як і приватні центри, так і великі міста, там мільйонники, і, скажімо так, є і за кордона потреба в наших лікарях, ми знаємо, які в нас золоті руки у хірургів. Тому для того, щоб їх утримувати, відповідно, треба і рівень заробітної плати, і особливо це рівень матеріально-технічної бази. Тому що ну, руки – це добре, але сьогодні вік інноваційних технологій з таким розвитком медицини дуже тяжко, скажімо, одними руками да, робити якісь такі речі. Тому от дійсно після того, як ми сформували таку потужну команду, от сьогодні ми про урологію безпосередньо кажемо на чолі з Юрієм Кудрявцевим, да, був відповідний запрос від них по матеріально-технічному стану, по обладнанню. І після того, як були виділені кошти, ми відповідне обладнання закупили. Це і тульовий лазер єдиний в області, і літотриптові системи, там навіть ті ж лампи, там, столи операційні. Це все потрібно, тому що дуже багато чого потрібно для того, щоб якісно і доступно зробити цю відповідну операцію. Такий обмін досвідом між фахівцями, за словами Юрія Кудрявцева, має дуже вагоме значення, адже спостерігаючи за різними техніками проведення операцій, згодом формується унікальний почерк кожного хірурга, що у свою чергу дає змогу проводити операції на високопрофесійному рівні, який оцінили не лише в Україні, а й далеко за її межами.